1 лютого церква у календарях згадує преподобного Макарія Єгипетського. Цей великий святий народився в Єгипті в селі Птінапар. Батько його Авраам був священником, мати називалася Сара. А що були вони люди вбогі, то не могли послати Макарія до високих шкіл. Однак батько навчив його читати святе письмо і завжди дякував Богу, що син його вже з дитинства був прикладом надзвичайного благочестя. Макарій допомагав родичам у буденній роботі і пас стадо. Так він виріс. А коли прийшов час, за порадою родичів, він оженився з одною побожною дівицею. Однак жінка його на третій день після вінчання померла в дівицтві. Зрозумів тоді святий Макарій Божу волю і вирішив цілковито посвятитися пустинному життю. Невдовзі померли його батьки, і тоді він роздав своє невеличке майно бідним, а сам приєднався до одного побожного мужа, що мав свою келію поблизу його села. Тут Макарій пізнав, що це таке посвячене Богу життя. Він роздумував кожного дня довгі години про смерть, молився, жив на одному хлібі і корінцях. При цьому він плів з пальмового листя кошики, щоб працювати і заробити собі на хліб щоденний. Один з монахів запитав святого Макарія, як треба молитися, а святий відповів так: моліться такими словами: Господи, як тобі подобається і як знаєш, спаси мене, а Господь, котрий знає, чого нам потреба, допоможе. Дорогі в Христі, за прикладом цього святого, збагнімо і вдивімося в приклад його батьків, які навчили найважливішого у житті своєї дитини – читати святе письмо, яке формувало його життя. І чуючи цей голос Господній, святий Макарій ішов за ним.